мені здається, швидше перший україномовний репер, який зібрав стадіон. Крамняга. У мене максимум, що було, що вривалася через толпу з язиком і почала облизувати мене отак, прям облизувати, не цілувати. Я тобі ще багато чого скажу, якщо захочеш, але це буде вже поза програмкою. Артист, в першу чергу, він розуміє, що він обслуговуючи персонал народу. Я зараз просто очманіла. Вона каже, ти в курсі, що ти будеш моїм чоловіком? Я такий, ну, в принципі, та. Чекай секундочку, не поспішай. Ми не класична ідеальна шоу-бізнесова сім'я, яка показує на все отак. Угу. Мені захотілося багато говорити, так як співати я не особливо вмію. Ой, ну так не цікаво, знаєш. Я тебе просила натякнути, а ти просто взяв і всіх послав нас.